Я сама є мамою, і я можу уявити собі, що ви зараз проживаєте всередині, який страх вас переповнює за ваших дітей, за ваших партнерів. Moc bych si přála, aby Я щиро бажаю, щоб та страшна трагедія, яка зараз проходить у вашій землі, щоб щонайшвидше закінчилася, і ви могли повернутися до себе додому. já doufám, moc si přeji, aby aspoň děti. Сьогоднішній день ті діти, які тут знаходяться, щоб його прожили з радістю, в такій атмосфері, яка належить такому дні. V tomto roce Значення цього дня також дуже активне, і я б дуже хотіла апелювати на міжнародну спільноту, на всі держави, щоб закінчити цю всю трагедію, закінчити вбивства дітей, які зараз гинуть в Україні. jsem s vámi, jsem s vašimi dětmi, soucítím s Ukrajinou. Я з вами, я з вашими дітьми, і я співчуваю Україні. Ми українці, ми трудолюбивий народ, ми дуже талановитий народ. У нас є наші народні прикраси, наші народні традиції. Сьогодні багато хто в вишиванках, у нас є рушники, у нас є віночки, але ще в нас є наша народна прикраса, це гердан, виготовлений з любов'ю, з добром, поєднує в собі квіти, які, як ми вже побачили, ростуть також і в Чехії. Але ще ця прикраса символізує те, що виготовлена вона нами і в наших руках, але вона виготовлена із чеських коралок. Щиро вам дякуємо, з теплом, з любов'ю від усіх матерів. Це наш оберіг, щоб у вас все було добре, щоб ви мали любов, повагу і шару.